засоб. Всі ми народжуємося митцями, важливо з часом не втратити цього. Розвернуті та як роботи, там в них є оселі. Люди – це є коріння осель. Є оселя, є люди, які з неї походять. І ми виявляємо свою національність, свій рід, свою культуру. Речі ми бачимо явними прямо. Це таку не до кінця явну конструкцію самої роботи. Oh,